Доброго ранку, рівно 8 на годиннику. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 23 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Новий мурал з'явився в Хмельницькому. Проскурів у ретроспективі зобразили на стіні будинку на вулиці Проскурівській, 56. Автор муралу – художник Андрій Томчишин. Каже, зобразив будинок Берлянта. На початку 20-го століття він розташовувався на місці нинішнього пам'ятника «Ангел Скорботи». За словами художника Андрія Томчишина, біля муралу створять фотозону, а саме металеві скульптури – два старовинних фотоапарати. Проскурів у ретроспективі – не перший мурал, створений Андрієм Томчишиним. Його попередні роботи – «Осінній джаз» та «Козак Мамай». За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування відомства Хмельницької області патрульні виявили двох нетверезих водіїв. Дорожньо-транспортних пригод на автошляхах Житомир, Чинівці та Стрий-Знам'янка не було. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 42 виклики. Патрульні виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Дорожньо-транспортних пригод у місті не трапилося. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 62. Це порушення правил проїзду перехрест, зокрема на червоне світло, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показники повороту при зміні руху. За словами Романа Мартинюка, за ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич повідомила, за минулу ніч народилося четверо дітей – хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 920 грамів, найменша – 3 кг 400 грамів. Флешмоб тільки у парку Чекмена відбувся в Хмельницькому. Мета заходу – залучити хмельничан до створення плану його реконструкції. Про це розповів один із розробників проєкту оновлення парку Максим Асафатов. За його словами, спершу хочуть дізнатися думку містян, а потім перейти до створення самого проєкту реконструкції. За умовами флешмобу достатньо було сфотографуватися у парку Чекмена та поширити світлину в соцмережах з відповідним хештегом. Нас, як проєктантів, цікавить саме локації. Тобто вони дозволять нам зрозуміти, які локації як працюють і що в них може відбуватися. Перше, в країні ми залучаємо до проєктування людей таким чином, тому що зазвичай парки створювалися директивно зверху. Ми вважаємо, що авторами також співавторами проєкту можуть бути ті люди, які візьмуть участь в цьому флешмобі, так і ті, які долучаться, і ми би хотіли їх тим заохотити. Взяти участь у флешмобі і після реконструкції парку виділити місце, де би влаштувати спеціальну таблицю тих співавторів проєкту, які долучаться до флешмобу і своїми дописами, порадами, коментарями. Протягом останніх півтори місяця ми досліджували історію парку і його контексту ширшого. Розуміючи це, ми хочемо дослідити власне громадську думку. Пікнік «Поліс Дей» відбувся в Хмельницькому на території молодіжного парку. Про це повідомила інспектор із зв'язків з громадськістю патрульної поліції області Анна Стримбіцька. За її словами, «Поліс Дей» відбувся у рамках проєкту «Активність починається з тебе», який патрульні організовують разом з Хмельницькою громадською організацією «Молодь за краще майбутнє». Проєкт «Активність починається з тебе» – головна мета – це налагодження комунікації поліції та громади. Зокрема, ми показуємо важливість роль молоді в напрямку проведення цієї комунікації. Протягом літа ми реалізуємо 10 цікавих проєктів, зокрема, це один із них – «Поліс Пікнік Дей», де молодь може прийти і поспілкуватися в неформальній обстановці з представниками патрульної поліції. У нас відбувається дуже цікавий захід під назвою «Пікнік Поліс Дейс». І у нас є можливість, як поліцейських, поспілкуватися з громадськістю, з молоді. Ми піднімаємо досить цікаві теми, ми говоримо про безпечне місто, хто як його уявляє, що для цього потрібно зробити, які є небезпеки, як правильно проводити час в літній період увечері на вулиці, як себе максимально обезпечити. Вулиці Вайсера Хмельницькому перекриють через ремонтні роботи. Сьогодні від 7 ранку до 17 години рух транспорту на відрізку від вулиці Грушевського до вулиці Соборної буде обмежений. Йдеться у повідомленні прес-служби Хмельницької міської ради. Хмельничан та гостей міста просять заздалегідь скоригувати маршрут свого руху. На цьому наш випуск завершено. Ефір на нашому каналі продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.